Україна звинуватила Росію у найбільшій кібератаці на урядові сайти за останні 4 роки. Минулого тижня хакери атакували державні сайти України, зокрема сайт МЗС, Міносвіти, Державної служби з надзвичайних ситуацій та інші. Як повідомляє The Guardian, Міністерство цифрової трансформації України звинуватило в атаці Росію, звинувативши країну у веденні гібридної війни, покликаної дестабілізувати і так напружену ситуацію і підірвати довіру до українського уряду. Однак офіційні особи не уточнили докази, що пов'язують атаку з Російською Федерацією. В свою чергу Росія заперечує причетність до кібератаки. Apple зажадала від співробітників зробити бустерне щеплення якнайшвидше. Apple вимагає від усіх своїх співробітників зробити бустерне щеплення від коронавірусу. Здебільшого це стосується працівників магазинів та тих, хто перебуває в офісах компанії і не може в рамках своїх обов'язків виконувати роботу з дому. Apple написала, що посилює внутрішні протоколи безпеки в міру поширення варіанта Омікрон. Нагадаємо, на початку січня компанія Meta оголосила, що для виходу в офіси співробітникам знадобиться проходження ревакцинації від COVID-19, а Google вирішила проблему із щепленням кардинально. Компанія загрожує позбавити зарплати, а потім звільнити нещеплених. Lamborghini встановила історичний рекорд та готується до випуску електромобілів. Італійський виробник Lamborghini продав рекордну кількість автомобілів. У 2021 році він побив свій рекорд та продав на 13% більше автомобілів, ніж у 2020 році. 8405 автомобілів, проданих по всьому світу, є максимальним показником за 58-річну історію компанії. Тепер автоконцерн націлився на майбутнє зростання в електрифікованому сегменті. Компанія планує представити 4 нові гібридні та електроавтомобілі протягом наступних 12 місяців. Видання Wall Street Journal порівняло доходи TikTok-блогерів із зарплатами глав американських компаній. Wall Street Journal порівняло середні зарплати голів американських компаній із заробітком топових блогерів, які продають рекламу та мерч через свої профілі в TikTok. Під час підрахунків з'ясувалося, що деякі блогери заробляють більше. Наприклад, американська тіктокерша Чарлі Д'Амеліо, яка перша набрала 100 мільйонів підписників у соцмережі, заробила за 2021 рік 17,5 мільйонів доларів. Для порівняння, річна зарплата Даррена Вудса, головного виконавчого директора та голови однієї з найбільших нафтових компаній ExxonMobil, у 2020 році склала 15,6 мільйонів доларів. Діксі Д'Амеліо, старша сестра Чарлі, заробила за 2021 рік 10 мільйонів. Вона посіла друге місце в списку. Решта рейтингу виглядає так. Американська танцовщиця Едісон Рей – 8,5 мільйонів доларів. Американська співачка Белла Порч – 5 мільйонів доларів. Актори-моделі з Канади Джош Річардс – теж 5 мільйонів. Канадська тиктокерша Кріс Колінс – 4,75 мільйона доларів, американська актриса та візажистка Авані Грех – 4,7 мільйонів доларів.